Опилка, поскольку у меня это в селе я живу, в селе я живу, и там сосед как раз работал в эту спилку, и он агитировал меня, как меня, сына, что хорошая спилка, давай ставим, ставите, потому что процент хороший, без никакие, ну, короче говоря, обманули все, что они говорили. Скільки грошей вклали, який відсоток вам обіцяли, коли ці гроші вкрали? Год назад, даже больше, год і три місяці поставили. Скільки? Около 10 тисяч. Які відсотки обіцяли? Долар. Ви знімали щось, можливо? Нічого не знімав. На договор був на год, щоб, щоб вони... у них, щоб були, потім, щоб вони вернули мені назад ці гроші. І коли я прийшов, щоб я забрав ці гроші, вони все время, Акуров був начальник, кажется, він утік, як говорять люди, все в Канаду, це старші їхні фірми. Він знаходиться, поскольку в Канаді. Здесь нас футболить. Вот назначили здесь суд, это четвертый раз, ходим по дороге, и ничего, никакой результат еще, никак не может, не начнут эту суд. И ничего не знаю, вот эти есть Якубовский или як, он арестованный, заместитель, кажется, это Курова, и бухгалтера. Они тоже ничего не дают, никакой ответ, то, что как обещали, как были договоры включены и так дальше. Я вважаю, що вони всі винні в цій ситуації. І, кажется, у мене є і хороша крыша, яка керує це справа. Я, поскольку люди, як говорять, і поскольку у нас зараз дуже ситуація в нашій країні, як можу я вам сказати, щоб, звісно, це інтерв'ю, ну, як, кримінальна ситуація взагалі. Очень много бандитов появились. Не знаю почему. Понад 70 чоловік, які постраждали. Сума надзвичайно велика, десь більше 3 мільйонів гривень. Поки що і то це не вся сума, яка на сьогоднішній день, я думаю, що встановлена. Ховається в Канаді, вже люди зверталися до уряду Канади, до міграційної служби Канади, до посольства канадського, на жаль, відповідей немає. Якщо засоби масової інформації допоможуть нам, ми б дуже були вдячні, щоб нам допомогли звернутися до канадського посольства, щоб дали в кінці кінців відповідь, що стосується переховання Вакурова у Канаді, який практично і вивезти кошти в Канаду. А хто це? Його посада? Він був голова спостережної ради, ну, от, спілки. А ще кого розшукують? Самару, який був голова виконкому цієї спілки, ну, от, який ховається десь в Україні, поки що правоохоронні органи також не можуть його відшукати. Зараз тих двоє людей, які є, які проведуть сьогодні на засідання, хто це? Це обвинувачений Якубовський і обвинувачена Кухарська. Якубовський був голова правління, а обвинувачена Кухарська була головний бухгалтер. Скільки часу проіснувала спілка, ну і взагалі? Ну, спілка, вона працювала десь з 2007 року, потім вона перейменовувалася, значить, і, ну, як знаємо вже результат, з 2010 року практично вона перестала, можна сказати, працювати в належному чині, і люди, в зв'язку з цим, люди постраждали. Тобто людей в прямому смислі обманули, шахрайським шляхом заволоділи коштами людей, і тому сьогодні відбувається вже процес. А за якою статтею вони справи? Шахрайство. Що їм загрожує? Ну і кожному окремо, хто яку посаду займав, залежить і так далі. Від 5 до 12 років, але це буде розглядати суд. Кажуть, що це
кажуть, що це вже вчетверте, тобто, ну, переносять суд. Так, ну, на жаль, по незрозумілих ситуаціях, на жаль, і є інваліди, які практично на чотирьох, можна сказати, ногах сюди приходять і відходять, значить, не, ну, по, не завжди по відомих причинах для людей. Ну, ті кошти, які арештовані в ході слідства, на жаль, є інформація, що за якимось іншим рішенням суду Державна виконавча служба їх реалізовує і, мабуть, переходять кошти від одних членів угрупування до других. То, а за підрахунками можна добитися? Не знаю. А за підрахунками цих коштів хоча б на якусь суму вистачить, щоб компенсувати втрати? Дуже складно вирахувати поки що, тому що немає повної інформації. У мене, наприклад, немає повної інформації. Справа в тому, що я взяв, вірніше, я був винен гроші банку, 10 тисяч доларів. Мені пообіцяли віддати ці гроші, ця кредитна спілка, пообіцяли віддати гроші ці. От, вони віддали 10 тисяч доларів, але в залог я віддав квартиру. От. Мою квартиру продали, от. А гроші так і не віддали. От і все. Розумієте? А що ви плануєте робити, щоб повернути квартиру, кошти? Я навіть не знаю. О, зараз йде суд, я, напевно, залишуся без грошей і без квартири. Я не вірю в те, що я отримую свої гроші. У мене двоє дітей, вони залишили. У мене була трьохкімнатна квартира. І я залишився без квартири, я залишився без грошей. І знаєте, мене діти звинувачують в тому, що я старий дурний. Я звинувачую не кредитні спілки. Я звинувачую державу. Державу, яка дала ліцензію на цю шахрайську діяльність. Я звинувачую державу. Повірте мені, держава винувата, яка дала оцю ліцензію, чи дала, чи не дала. Яка дала дозвіл на цей безпреділ. Створені всі умови, щоб моральні виродки типу тих, чия кримінальна справа сьогодні слухається, розглядається у першотравневому суді, керівники так звані Якубовський і інші, Кухарська, той, що втік Самара, і той, якого далеко втік Вакуров, це ті, яким ця держава створила всі умови, щоб вони крали. Адже законодавство чітко передбачає умови діяльності цих кредитних спілок. Я собі пригадую той час, коли я вперше, перший з усіх потерпілих, звернувся до попереднього начальника обласного управління внутрішніх справ Харабари, який мені перше, що сказав, це: Юрій Олексійович, як ви така досвідчена людина, повірили кредитній спілці? Я тоді сказав: Микола Дмитровичу, не розповідайте мені мою біль, а забезпечуйте і виконуйте свої функції по захисту моїх законних прав, які ущемлені кредитною спілкою, яка працює легально в умовах діючого законодавства. А сьогодні, після 8 місяців судової іншої тяганини,
по цій справі мені стає все більше і більше зрозуміти, що десь за межами чернівецького обозу, який готував, значить, обвинувальний акт, який сьогодні розглядається, мав би розглядатися в першотравневому суді, за межами, даруйте мені, цього суду, за межами прокуратури першотравневого району, яка виступає обвинувачем від імені держави, є хтось, хто сіпає оці невидимі ниточки. І оце сьогодні четверте засідання, яке сьогодні перенесено в цьому суді. По яким причинам було перенесено? На перших трьох засіданнях нам зверхньо просто говорили про те, що чекайте, все буде, ви дійте по закону, куди ви спішите. З нами ніхто не рахувався. Затримували засідання на півгодини, на годину. Ніхто нічого не пояснював, так як і сьогодні суддя. Навіть нічого не пояснила, чому не прийшов прокурор. А дійсно цікаво, чому не прийшов державний обвинувач? Мабуть, так треба. Мабуть, чи не всі питання повирішували отой кругленький Якубовський, отой цап відбувайло, який сидить за гратами, якого охороняє 6 чоловік грифоновців одночасно. Він кругленький, червоний, аж з нього все вилітає. Значить, не зрозуміло, чого він не прийшов. Но сьогодні хоч нам не хамили. А попередній раз нам ще й хамили. Нам обіцяли, що якщо ви не то, то ми вас будемо в наручниках виводити. Сьогодні хоч не погрожували нам. Правда, я це пов'язую з тим, що я написав скаргу у судову адміністрацію державну з приводу поводження з нами, з потерпілими. Но я от зараз написав чергову скаргу, я зараз їду в адміністрацію знову, державну судову адміністрацію з приводу проваджень, яке здійснюється. Це не тиск на суд. Це просто суд, який стає заручником ситуації. І всього-навсього якихось 10 мільйонів гривень у цій справі крутиться. Ну і 10 мільйонів гривень комусь треба. Я їм дав небагато грошей. У мене, як у вчителя, державного службовця, небагато грошей. Як дехто з тих, хто досліджував справу, мені кажуть, Юрій Олексійович, другі втратили, великі, там, тисячі. У мене маленькі тисячі. Мені навіть стидно говорити. Тому що це буде лице нашої держави, що я за великий час тільки стільки заробив. Ну, але навіть цих 20 тисяч, це для мене є дуже великі гроші. Я на сьогоднішній день міг би вирішувати цілий ряд питань, пов'язаних із функціонуванням своєї сім'ї. І за свої оці кровні, виплакані, вистраждані 20 тисяч гривень я ходжу вже, оббиваю пороги з жовтня минулого року, починаючи з начальника управління внутрішніх справ, начальника обозу, потім слідчі. Тепер уже 4 рази до суду, 2 в державну адміністрацію. Скільки це ще буде продовжуватися, я не знаю. Але знаю дуже прекрасно, що той, якого тільки що повели під білі рученьки, через пару років він буде працювати в новій кредитній спілці і буде відстягувати свої належні проценти тим, хто сьогодні диригує і цим судом. В том, что моя дочь оказалась в очень тяжелом положении. Она стала поручителем в 2008 году мужа своего по кредиту. Он взял целевой кредит. Кредит он не платил, он брал каникулы. И Вакуров, которого она знала, она работает в туре, это в Гринвич-туре менеджером по туризму. Вакурова она знала 3 года. И поверила этому человеку, продала свою машину,
отдала ему 15 тысяч долларов. Значит, Якубовский оформил 8 тысяч через Пилку, остальные Вакуров забрал, без расписки, без ничего. Значит, стоял вопрос о ее выселении из квартиры, так как она поручителем была. Вот. Дело в том, что Вакуров сказал, что нужно чью-то квартиру заложить, чтобы решить вопрос с кредитом. В Укрсоцбанке, сейчас Юникредитбанк, значит, он сказал, что у него знакомые юристы, и он эту проблему решит. И я иду на то, чтобы заложить мою двухкомнатную квартиру, в которой я прожила 40 лет. Вот. И они пообещали, что закроют этот вопрос. 13 октября 2011 года по улице Зинковецкой Якубовский нас подвел с дочкой и с моим старшим внуком Тарасом. Значит, должен был прийти мужчина, Григорчук, знакомый этого, Вакурова. До этого Вакуров уговаривал по телефону мою дочь 2 часа. Где-то он отдыхал с семьей в Болгарии, с детьми и с женой. Она не хотела, она говорила, до твоего приезда мы решим вопрос. Нам надо было 10 тысяч долларов и под залог квартиру. Значит, мы приезжаем туда, я очень расстроена, я не хотела на это идти. Макеева, нотариус, уже оформила документы на куплю-продажу квартиры. Григорчук опоздал. Через несколько минут, минут через 20, он приехал, передал в офисе деньги Якубовскому в руки. Якубовский позвал мою дочь, там была маленькая комната, посчитать деньги. Значит, потом только я узнала, что он привез 28 тысяч, до 30 тысяч не хватало 2 тысяч долларов. Он говорит, как это так? Но он живет на Гайдара 2А. В общем, мы потом подъехали, он эту сумму отдал. Потом, когда я уже пришла в себя, Макеева мне сказала, вы не переживайте, если у вас что-то не так пойдет, значит, вы подавайте в суд, и вы выиграете это дело. Я вам рассказываю все, как было правда. Конкретно скажите. Конкретно. Выписали позыку на 35 тысяч долларов, а на самом деле Григорчук привез 28, потом 2 тысячи донес, отдал Якубовскому, тот положил в бардачок. Вот. Я спросила, почему там на месте оформили куплю-продажу. Они сказали, это все формально, Вакуров через месяц с вами рассчитается, и он пообещал, что решит вопрос с Укрсоцбанком. Вопрос был не решен. Значит, в ноябре месяце Вакуров уезжает в Канаду. Якобы там по делам своим, он в колледже учился, и якобы ему должны дать большой кредит. Но вы сами понимаете, что он там не является гражданином. Вот, он нас всех обманул. И Якубовский нас постоянно держал в неведении. Я сказала Якубовскому, отдайте деньги Григорчуку и верните мне документы на квартиру. Сколько это длится? Это длится уже 1 год и 7 месяцев с 13 октября 2011 года. Вы потеряли квартиру? Они взяли, перепродали. Григорчук перепродал третьему лицу квартиру. Денег никаких я не брала и не видела. Дочь отдала 15 тысяч долларов за машину, чтобы решить вопрос в Укрсоцбанке. Но вопрос был не решен. И вот до сих пор это волокита. Значит, мы подали гражданский иск, мы были в прокуратуре, они не хотели открывать уголовное дело, и Дудаков нам отказал, потому что Григорчук платил ему, вы понимаете, Дудаков, судья, меня даже не выслушал до конца. Я очень расстроена. И я сказала, я 40 лет прожила в этой квартире, мне муж ее оставил, у меня был муж летчиком, в 84 году мы разошлись, у меня осталось 2 детей, и выросло 2 внука в этой квартире. Я прожила в этой квартире 40 лет, никогда эту квартиру не сдавала, никому не продавала и не собиралась продавать. Я собиралась умереть в этой квартире, и квартиру я никому не отдам.